в нас є достатньо серйозна кризова ситуація, і Збройні сили України готуються для відбиття агресії. Приїхали до нас представники повітряно-десантних військ Сполучених Штатів Америки в Європі. Це 173-й бригада. Що ми можемо взяти від них? Система бойової підготовки Сполучених Штатів достатньо розвинута. Раз. Вона одна із передових у світі. Є в когось повчитись. Но разом з тим, що ми можемо дати? Ми можемо дати, в першу чергу, у нас досвід і поділитися, скажімо, окремими тактичними елементами проведення антитерористичної операції, яка має назву в світі – це гібридна війна. Наприклад, що ми можемо взяти у них, а потім я вже перейду, що ми ділимося. В першу чергу, система підготовки Сполучених Штатів направлена на розвиток ініціативи. Як ви знаєте, в радянський час і в український час нашої доби ініціатива не завжди заохочувалася. І тим привели до того, що потрібно було очікувати команду зверху для виконання тих чи інших тактичних дій. Що це повний абсурд, наприклад, в американській армії чи розвинутій армії. Тому що є чітке правило – централізація в процесі прийняття рішень і повна децентралізація з відповідним точечним контролем на її виконання. В даному випадку у нас ініціативи не було. Друге, що ключове. Сполучені Штати Америки вже протягом 10-15 років проводять широкомасштабні навчання бригадного рівня і вище, що стосується багатовидовості. Тобто вони залучають до одного того самого навчань всі види Збройних сил. Це і повітряні сили, це і військово-морські сили, це сухопутні війська, сили спеціальних операцій, там, можливо, і Національну гвардію для тих чи інших завдань. В залежності від того чи іншого навчання, в яке мають ціль, мету, і по часу вони це роблять. У нас цього не було. Але, як ви бачите, недавно навчання на широкому лані. Це була спроба показати широкомасштабність.